Виходячи з аналітики каналу, я побачив, що тема зациклених відео для ОБС, для стрімів продовжує бути для вас цікавою. Вітаю, друзі! Ви на каналі Filmoriz.ua. І це відео сьогодні присвячене тому, як зробити зациклене відео динамічних футажів. Якщо у попередньому відео ми говорили про абстрактний футаж, який доволі легко зробити зацикленим, то у динамічних відео є своя особливість. Я вам вже говорив, що я захопився створенням відео у Unreal Engine. Виходять ось такі цікаві футажі. І я їх пропоную як заставки до стрімів, наприклад, абсолютно безкоштовно можете скачати на моєму каналі, на іншому моєму каналі. Я дам посилання у описі до цього відео. І особливість тут в тому, що у нас багато об'єктів рухаються. І якщо ми просто склеїмо їх, скажімо, у якійсь послідовності, то ми побачимо або те, як з'являються об'єкти, або ми побачимо, що хвилі будуть ривками рухатися, або човен оцей буде так неприродньо з'являтися. Тому є один доволі нескладний метод, і я вам зараз про нього розкажу. А тим часом ви підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, і ми можемо продовжувати. Отже, в мене є цей футаж, який я зробив у Unreal Engine, відрендерив його і закинув у DaVinci. Давайте я приберу футажики, вірніше, ці нарізки, які я вже зробив, і зроблю його так, як він був спочатку. Ось так, розширю його. І дивіться, що у нас. Коли я рендерив це відео, дивіться, отут є пташки. Давайте я запущу, щоб ви бачили динаміку. Сподіваюся, що звук вам не буде зовсім заважати. Я зроблю трошки тихіше. Ось так. І ось ці пташки летять, і хвилі у нас рухаються, і човен у нас рухається на хвилі. Ось тут ще пташки є. Для того, щоб нам все це звести, буде просто, якщо ми зробимо ось таким чином, наприклад, давайте перейдемо в кінець, поставимо зацикленість ось тут, повтор, автоповтор, да? Ми запускаємо і дивіться, що у нас виходить. От при переході ми отримуємо оцей ривок. У нас з'являється пташки на небі раптом. І нам, звичайно, якщо ви хочете це використовувати для свого стріма, наприклад, або для якихось ще проєктів, я не знаю, які вам потрібні, ви зацикленість цю не отримаєте. Тому нам треба дещо зробити вже руками. Звичайно ж, ви можете, якщо вам потрібні ці футажі, наприклад, для якихось проєктів не в OBS або не для стріма, ви можете їх взяти, просто безкоштовно скачати в мене на каналі. Там є посилання на кожне з таких відео. Давайте ми що зробимо? Підріжемо, ось, наприклад, отак. Підрізаємо наш футаж на початку. Якщо раніше я вам розказав, що ми десь посередині можемо підрізати і робити цей перехід непомітним, то у даному випадку нам потрібно підрізати саме на початку цього кліпу. Давайте зменшимо трошки. Значить, затискаю Alt і кручу колесо миші, і у нас зменшується кліп. Якщо ви не знали, користуйтесь. Переносимо те, що ми відрізали, на кінець. Зміщуємо це поки не дуже важливо. Тепер в цьому місці, де ми з'єднали, розширюємо, знов-таки затискаємо Alt, крутимо колесо миші і збільшуємо максимально, щоб ми могли бачити, що у нас відбувається. Давайте тепер подивимось. Тепер дивіться, у нас оцей кінець кліпу і початок його абсолютно ідентичні, ось тут початок, тому що ми тут розрізали. Це природно, це зрозуміло, що у нас тепер от в цьому місці, в кінці нашого кліпа, взагалі не буде видно переходу. Дивіться. Бачите, у нас перейшло на початок. І це зрозуміло, ми розрізали в цьому місці, тому це ідеальна склейка. Але ось у цьому місці, звичайно, у нас буде ривок. В чому особливість DaVinci? Дивіться, ми, наприклад, будемо використовувати смускат. Вставляємо його сюди, а він не вставляється. Його тут просто немає. Бачите, якби я не наближав, тут немає переходу. Ось він може вставитися тільки в одному з кліпів, але нас це не влаштовує, бо ривок все одно буде. Тому, що в DaVinci треба робити? Приберемо. Нам потрібно скоротити кадри. Дивіться, ми трошки підрізаємо сам кліп. Ось таким чином з'єднуємо. І тепер на відстань підрізаного
у нас буде застосовуватися перехід. Дивіться, тепер ми розтягуємо, скільки нам потрібно, і, наприклад, смускат у нас, і ми отримуємо перехід. У цьому випадку, бачите, так? Бачите, що от з хвилями, наприклад, у нас, це трошки підгальмовує в мене комп'ютер, але ми розуміємо, що у нас тут все буде добре. Але у таких динамічних кадрах, дивіться, у нас пташки з'являються посеред неба. Це теж не гарно. Тому нам потрібно, приберемо це. І на нашому відео, зокрема на цьому моєму, ми знаходимо місце, де пташок вже немає. Скорочу трохи. Ось так. Ми знаходимо, бачите, я зробив так, що нам не підходить наша підрізана частина, нам треба підрізати більше, бо пташки з'являються. Зараз треба знайти місце. Дивіться, от пташки пролетіли. Ось у нас чисте небо. І от в цьому місці вже можна підрізати. Ми зробимо ще трохи далі. І вже в цьому місці можна підрізати. Тепер ось так, бо ми приберемо оці кадри, де у нас є пташки. Тому давайте зразу знайдемо, де у нас пташки зникають. Ось так вони вже пролетіли. Не бійтеся різати свої кадри, в цьому нічого поганого немає. Але все одно нам потрібно скоротити і цю частину. Ось цю частину, бо знов-таки наш перехід не застосується. Тепер ми застосовуємо перехід, збільшимо, щоб його побачити. Ось він наш перехід. І розтягуємо, наскільки нам потрібно. Оскільки я збільшив сильно, то воно і виглядає так. Тепер ми маємо отримати плавний перехід між нашими кадрами. Ось так. Ось така хитрість. Звичайно, ви можете замість смуската Cross Dissolve застосувати так само. Це вже буде залежати більше від тих кадрів, які ви поєднуєте. Ось так, бачите, тут навіть краще, мені здається, що з Cross Dissolve спрацює. Тепер давайте я вам покажу весь цей кліп. Шки там кричать. Ось тут хвилі, човник гойдається. Так взагалі доволі цікаво. І мені подобається, до речі, зараз робити це в Unreal Engine. Це, така цікава для мене платформа. Тому, якщо буде бажання, пишіть в коментарях, я вам розкажу, як робити такі відео в Unreal Engine. А наразі я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.